Пернаті друзі атакують місто. Славутичани скаржаться на ворон, які зрання починають свої трелі і невпинно продовжують їх протягом дня. Ця проблема висвітлюється не вперше, тож цього разу ми вирішили поцікавитися у головного архітектора міста Дмитра Баглаєва, які ж заходи вони планують здійснити задля вирішення цієї проблеми. На жаль, за рік нічого не змінилося в цьому питанні. І чесно, ми хотіли так вважати, що ворони, які в парку набудували собі гнізд в минулому році, зробили так саме через аномально теплу зиму минулу. І ми вважали, що ось прийде зима, яка нарешті буде звичайно холодна зима, і ці всі природні явища будуть в нормальному руслі, і начебто ворони повинні були відлетіти звідси. Ну, ми хотіли так вважати. Це було б логічно і для нас круто. Але ось ця зима начебто була нормальна, і інші пори року були не аномальні, як минулі. Але ж бачимо, що ворони також залишилися тут, і навіть їх додалося, як кажуть мешканці. І взагалі це така проблема. Знаєте, є такі благоустрої проблеми, коли ти їх не торкаєшся особисто, вони виглядають якось кумедно. Ну, начебто, ну що там, ворони. Але коли ти мешкаєш по сусідству в київському кварталі, мешканці кажуть, що це дійсна проблема. Що вони зранку починають галдіти. Які шляхи вирішення її? Ми намагалися в минулому році долучити до цього нашу пожарну частину, щоб їх позбивали струмом води. Але пожарна частина відповіла, що вони самі не можуть таке зробити. Це досить дивна від нас запит від нас. І попросили нас цей запит написати їм в область, керівництво в області. Але керівництво в області відповіло, що ні, неможливо застосовувати ресурси та техніку пожарної частини на такі справи. Вигадати щось інше. Деякі такі варіанти були на обговоренні, там світлові якісь лякалки. Я, чесно, навіть не бачив, як вони працюють. І є навіть такі цікаві варіанти з застосуванням сокола чи яструба, який застосовується в полюванні. Але ж це не так відбувається, як кажуть, що він полякає їх, і ворони звідси улетять. Ні, він... треба розуміти, що це буде вбивство ворон. Хочемо ми цього чи ні, зоозахисники, мабуть, будуть невдоволені, але є така ймовірність, що єдиний варіант, щоб вирішити цю проблему, це якраз і вбити, називати речі своїми іменами, вбити цих ворон. Тому що прогнати їх, мабуть, можливо в теорії, застосовувати якісь там людей, що утеплюють будівлі високоповерхові, вони, мабуть, там гнізда їх можуть якось збити, але ніхто не дає гарантії, що ці ж ворони не переселяться в сусідній двір. І ця проблема буде така, а можливо, ще гірша.